Я думаю, подождем. Я демонструю відео зараз з кордону. Це попереднє відео було з казахстанського, з Казахстану, російського кордону. Це кордон із Грузією. Далі ще покажу відео з кордону з Фінляндією. У росіян паніка, і мені пригадується, як нещодавно у своїй статті генерал Залужний написав про те, що дуже важливо перенести відповідальність в голови росіян, втокмачити їм, що коли ти заходиш на чужу землю, ти маєш відповідати за свої дії. І відповідно, зараз мені здається, як ніхто інший, саме Путін зробив так, що росіяни почали відчувати відповідальність за ті дії і за ту біду, яку вони принесли в Україну. От такими от фактично своїми діями, що вони призводять до смерті людей, зараз вони тікають зі своєї країни. Частково ця відповідальність у них вже почала з'являтися. І такі черги на кордонах, вони є свідченням того, що, ну, слухайте, вони не збираються воювати у цій війні. Хотілося б вірити, що вони сюди не дійдуть, хоча є, звісно, і інші відео, вони полягають в тому, що ті, хто пішли такі в армію, ті, хто пішли такі по мобілізації, вони, їхня, ну, так би мовити, якість доволі сумнівна. І це якраз велике питання до обговорення. З одного боку, не хочеться, знаєте, займатися, як то кажуть, шапкозакидательством, а з іншого боку, реально треба дивитися, хто там їде, і теж не панікувати, тому що нас, українців, мені здається, вже так сильно не налякаєш. Кілька от, буквально миттєвостей послухаємо відео. Ми всі розуміємо, що роблять ось ці майбутні 200-300. Послухаємо відео, далі обговоримо його. Отець, мені давай. Оператору. Це, як то кажуть, перед смертю не надишишся, да? Ну, вони тотально випивають от зараз під час мобілізації. Це буде якісне поповнення для російської армії, ось такі кадри. Ну, это стандартный набор действий при мобилизации как таковой. Это также 50 лет назад и 40, и 60 в Советском Союзе проходили сборы так называемых резервистов, партизанами их называли. То есть люди ехали с одной стороны отдохнуть, покататься на танках, развернуться в боевые порядки, пожить в палатке, пострелять с боевыми стрельбами. То есть это был своеобразный такой перформанс маленький. А вот они не понимают, куда они еще этого до сих пор не понимают. Они столкнутся с тем, куда они попадают, только после того, как они попадут хотя бы под удар, ну, до линии фронта на 70 километров, до первого удара с Хаймерса. Вот тогда они начнут понимать, когда из 10 друзей останется трое, тогда они будут уже выпивать, может и будут выпивать за упокой души, но уже без такого положительного момента, который связан с такими рода выпивками. Ну это да, это стандартный набор, стандартное поведение бывших партизан, так называемых, резервистов. Они еще просто не доехали до фронта, они не знают, что это такое, и по этим действиям, по их действиям понятно, что среди них тоже нет людей, которые были на фронте. Люди, которые воевали и прекрасно понимают, куда их везут, они так себя не ведут. Это неадекватное поведение военных, которые знают, что такое война.